Йожик прийшов на мій участок. Це дуже мені подобається. Ану, подивись сюди. Вау, який класний йожик. Такий довгий ніс у нього. Йожик приліг відпочивати. Він ще так кліпає мені. Ще так кліпає. Такі вуха має. Зовсім не боїться, в клубочок не робиться. О, куди побіг, куди побіг? Його якось ловлять, беруть за живіт. На. І в руки беруть. Він тоді не колиться. Да, йожик? Да. О, о, вже хоче в клубочок. Ну добре, не буду його турбувати.